Кредитна пастка. Купуючи меблі, черкащанин втрапив у боргову халепу. Споживчий кредит – понад 1000 гривень. ОТП-банку чоловік сплатив раніше терміну. Натомість отримав пеню і дзвінки з погрозами. Звідки борг, ніхто клієнту пояснити не може. Про швидкі гроші та довгу мороку – далі Ольга Скорик. Новорічний подарунок родині Бачирікових відгукується ще й досі. У січні 2013-го вони взяли споживчий кредит в ОТП-банку, аби придбати меблі. Крім новенького дивану, отримали ще й купу мороки. За умовами договору сума в 1280 гривень була прорахована на 10 місяців з пільговим сроком в 3 місяці. За ці 3 місяці, якщо я погашаю кредит, ні комісія банку, ні процентна ставка залишається незмінною, тобто дорівнює нулю. Кредит був погашений, як я вже зазначав, в 2 місяці повністю, повною сумою. І відповідно до договору він автоматично мав би бути закритий. На підтвердження своїх слів Сергій показує сплачені квитанції. Та на цьому кредитна історія не завершилася. Десь узявся борг. Пеня набігла за 100 гривень. Будь-які пояснення стосовно того, чому нараховувалася ця пеня і чому не закритий був кредит, ніхто пояснити не може. А що вони говорять? Ну ти кажеш, я сплатив достроково за 2 місяці замість 3. Ні, ви не сплатили. Я кажу, скільки я винен? 2 копійки. Звідки 2 копійки? Я не знаю. Це те, що говорять в єдиному центрі. На гарячій лінії ОТП-банку Віка новинам пояснили. Якщо клієнт має кредит, то в нього договорі прописано, що останні суми для повного погашення клієнт візьмуться на телефону гарячої лінії. Чому? Тому що десь клієнти не дорахують копійку гривню, кредити не закриваються, і на цю копійку гривню можуть зарахувати або комісію, або відсотки. Якщо навіть клієнт погашає кредит за 2 місяці, все одно якась копійка або гривня буде клієнту нарахована. Чому? Тому що по законодавству України банки не мають права видавати безвідсоткові кредити, хоча б 1 копійку, але мають право нарахувати. Якщо клієнт погашав кредит самостійно, рахував суму, не телефонував на гарячу лінію, як і кажуть, десь щось не доплатив і йому нараховувалось комісійні. Оператор запевнила, що для зручності вели смс-інформування клієнтів. З такого повідомлення Сергій і довідався про борг. Якщо в нього був якийсь борг і він не платив його десь на протязі місяця, клієнту в будь-якому випадку телефонували б і нагадували, що шановний клієнт, ви маєте борг, будь ласка, сплатіть. Разом з тим відбуваються дзвінки постійні і погрози в мою адресу і на адресу моїх рідних. Вони не представляються і в хамівній такій манері повідомляють, що якщо не буде погашений кредит, хоча він уже погашений, ніхто не хоче розбиратися. В розмові зрозуміло, що люди просто не бачили договір, не знають кредитної історії і просто вибивають гроші. У своїй борговій халепі з ОТП-банком Сергій не одинокий. Інтернет рясніє злісними відгуками. Для Сергія Бачирікова сума у 102 гривні не принципова. Утім, його обурює саме ставлення банку до клієнтів. Довкола себе гуртує однодумців і збирається подавати колективний позов до суду та звертатися до прокуратури. Ольга Скорик, Віктор Наточий, Віка новини.